База гардеробу більше не обмежується білою сорочкою, чорними брюками та парою джинсів. У 2025 році базові речі виглядають трішки інакше, цікавіше. Тому у цьому відео я покажу речі сучасного гардеробу, які виглядають стильно і свіжіше у 2025 році. І головне, я покажу це на власних речах, які ношу сама, а ви вже будете вирішувати, потрібні вам такі речі в гардеробі чи ні. Тому що пам'ятаємо, що базовий гардероб перш за все має відповідати вашому стилю життя та вашому смаку. З вами Анастасія Кривіцька, я рада бачити вас на своєму каналі. Буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. Ви знаєте, як це зробити, поставити пальчик вверх і написати приємні слова в коментарях, якщо вам відео буде корисним та цікавим. А тепер поїхали. Отже, сьогодні хочу розпочати з верхнього одягу. І перш за все, це коротке пальто-жакет. Про цей вид верхнього одягу я розповідаю вам вже не перший сезон, чому воно в тренді та чому саме такий вид верхнього одягу я щиро рекомендую, тому що, по-перше, це мікс між класикою та сучасністю, між елегантністю та зручністю. Його крій, форма, структура будь-якому образу додасть вишуканості, зібраності, трішки більше нарядності та статусності. А це в сучасному світі багатьом потрібно. Але за рахунок його короткої довжини в ньому зручно та комфортно щодня бігати у справах. На що звернути увагу при виборі такого пальто? Перш за все, це довжина. Вона має бути до стегон або трішки нижче середини стегна. На щільність тканини обов'язково, якщо вам потрібно більше тепла, то обираємо більш щільну версію тканини. Обов'язково вовна в складі не менше 70%, щоб було дійсно тепло, а не просто для краси. На об'єм, оскільки це верхній одяг і пальто має бути досить вільне. Повторююсь не перший раз і все ж бачу постійно цю помилку. Щоб при необхідності легко одягнути таке пальто на теплий в'язаний светр. І звертаємо увагу на лінію плеча. Адже комусь потрібно додати об'єму, а комусь навпаки трішки його згладити. Я для себе обрала модель від українського бренду Куш на цей сезон з досить вираженою акцентною лінією плеча. Задивлялася на нього ще з минулого сезону, оскільки для моєї фігури важливо переносити акцент на верхню частину тіла, і я обожнюю підкреслювати жіночність на контрасті цієї грубості і маскулінності. Таке пальто ідеальне для міського темпу, воно легше, ніж довге пальто, але виглядає теж елегантно і достатньо тепле. Його можна носити як на початку осені на легкі топи та блузи, так і в більш холодний період на об'ємні светри. Саме тому дуже важливо, щоб воно було достатньо вільне. Щодо низів, з чим воно комбінується, то воно також чудово і легко комбінується і з лосинами, і з широкими брюками, і з джинсами, спідницями будь-якої довжини. Дуже універсальна та комфортна модель для життя в місті. Рекомендую придивитися до цієї моделі, і посилання на різні моделі, які я знайшла, залишу в описі під цим відео. Звісно, це ні в якому разі не означає, що зараз не актуальне довге пальто чи пальто в довжині міді. Все актуально. Просто в новому сезоні ми маємо завжди якісь нові, цікаві, більш трендові речі, і якщо вам хочеться освіжити свій гардероб, або ж ви лише збираєте свій гардероб новий на сезон, то я рекомендую звернути увагу саме на таку більш нову та сучасну базу. Наступна річ – шкіряна куртка. Вічна класика, яка завжди залишається в нашому гардеробі. Щодо виду шкіряної куртки, тут мені дуже важко вам порадити, оскільки все дуже залежить від вашого ДНК-стилю, від ваших вподобань. Тобто тут дуже важливо, як хочеться почуватися у власному одязі, у власному стилі. Можливо, трішки бунтарства додати, гранжу, спорту чи навпаки витримати класичні ноти в образах. Актуальні різні моделі, байкерські, мотоциклетні, шкірянки-бомбери, шкіряні піджаки, класичні прямі, глянцева, матова шкіра, фактурна, витерта, така наче вінтажна. І в різних кольорах. Я для себе обрала ще в минулому сезоні класичну пряму модель. Не зовсім класичну, але вона така
Вона просто така з характером, за рахунок вираженого силуету, з акцентом на масивні плечі та глянцеву шкіру. Ця куртка з екошкіри від українського бренду Нуга. Цей вид куртки не про тепло та зручність, а про таку сміливу заяву, про характер, коли хочеться в образи додати більше сміливості, впевненості. Саме так я в ній почуваюся, коли одягаю, навіть з класичними брюками та лодочками. Дуже люблю цю модель і дам декілька щирих порад. Я б не рекомендувала обирати шкіряну куртку з надто вираженою фурнітурою, лише якщо це частина вашого ДНК. В іншому ж випадку краще обрати більш такий спокійний варіант, але, наприклад, цікавий красивий колір, більш такий виражений, насичений. Саме тоді така куртка легко доповнить ваш повсякденний гардероб і слугуватиме роками. І само собою раджу обирати досить вільні моделі, оскільки, як і з пальто, щоб річ максимально довго носилася в сезоні, важливо, щоб куртка одягалася на об'ємні теплі светри. Саме тоді ми можемо її стилізувати навіть в листопаді місяці з об'ємним светром. І така річ буде носитися досить довго, зручно і тепло. Але головною моєю базою в будь-який сезон завжди було і буде – це перш за все турбота про себе. Кожен мій ранок вже рік, як починається з колагену. Це мій маленький ритуал, без якого я вже не уявляю свій день. Я п'ю різний колаген від Perla Health, але особливо люблю колаген-нектар у форматі питного напою. Це суперзручно, займає кілька секунд, але дає відчутний ефект. У його складі морський колаген, він найкраще засвоюється і реально працює для мене. Також тут є гіалуронова кислота і вітамін С. Така формула для максимальної дії. А ще він дуже смачний. Це такий момент насолоди зранку. З прийомом колагену я помітила, як моя шкіра стала більш пружною, зволоженою, менш сухою, підтягнутою. Вона ніби ожила. І це не лише я помічаю, бо під моїми відео ви також писали, що теж пробуєте колаген і відмічаєте ефекти. У когось зникла сухість шкіри, у когось стали більш міцніші нігті, волосся, навіть легше у суглобах. Я завжди щиро рекомендую те, що мені дійсно допомагає, те, що мені дійсно подобається, тому дякую, що ділитеся. Під відео залишу посилання на сайт Perla Health, а також обов'язково залишаю промокод зі знижкою 10% на все. І цей промокод також сумується з акціями. І ще раз повторюсь, наша шкіра, волосся, нігті, те, як ми себе почуваємо, це теж частина образу. Тому дуже важливо піклуватися про себе так само, як і про свій гардероб. Окремо хочу розповісти вам про нову трендову деталь у верхньому одязі. Можливо, вам захочеться додати це у свій гардероб. Funnel Neck Jacket. Це верхній одяг з високим прямим коміром. Він не має класичних лацканів чи відворотів, а виглядає як така трубка, воронка, інтегрована у самий крій. Це може бути куртка, тренч, плащ, бомбер, жакет чи пальто, будь-який вид верхнього одягу. В чому його фішка? Такий комір додає чистоти ліній, створює архітектурну форму і дуже класно візуально видовжує силует. Високий комір підкреслює шию, робить вигляд більш зібраним і вишуканим. А ще це, до речі, дуже практично при вітряній погоді. Комфортно, нічого не задуває. Взагалі це можна зробити буквально одним рухом, піднявши комір піджака чи пальто, але зараз одяг окремо створюється вже з такою деталлю окремою, і якщо ви плануєте додавати новий верхній одяг, рекомендую розглядати цей варіант. Якщо хочете виглядати стримано, але з трендовою родзинкою, Funnel Neck Jacket – ідеальний варіант. Обов'язково обирайте моделі з щільних матеріалів, тонкі не будуть тримати форму, і це вже буде зовсім не той ефект, але не перевантажуйте образ зайвими деталями, цей комір сам по собі вже акцент. В усіх у нас, мабуть, є білі кеди в гардеробі. Правда? Напишіть, в кого ще їх досі немає. Це була така універсальна база на всі часи та під все. Але скажу чесно, вони вже дуже сильно приїлися та багатьом набридли. Ні, це не антитренд, не означає, що їх варто виконати. Але ось освіжити гардероб зручними модними кедами завжди вдала ідея.
тому що я знаю, що в більшості в гардеробі кеди – це найзручніша і найносибельніша пара взуття. Саме тому дизайнери продовжують експериментувати з цікавими дизайнами кросівок та кедів, і зараз у тренді йдуть зовсім інші моделі, такі більш характерні, з історією. Що значить з історією? Наприклад, нашумівший Puma Speedcat – це не просто кросівки, а справжня відсилка до 90-х і гоночної культури. Ці кросівки були створені на основі вогнестійких пар, які носили пілоти Формули 1. Вони низькі, вузенькі, дуже легкі і за рахунок цього виглядають елегантніше, ніж звичайні масивні кросівки. За рахунок величезної яскравої палітри можна додати будь-який акцент до вашого гардеробу. Я завжди кажу, що найпростіший спосіб додати акцент у гардероб – це аксесуари чи взуття. І покажу на власному прикладі декілька образів. Нещодавно я взяла собі Puma Speedcat у кольорі Cool Mid Grey. Хотілося чогось світлого, але при цьому свіжого, цікавішого. Не банального білого. Що мені подобається у цій моделі найбільше, це їх форма. Вони мають такий мигдалевидний носок і за рахунок цього виглядають більш витончено. Ця форма дуже універсальна. Такі кеди легко комбінуються і само собою з джинсами, і з брюками, і навіть зі спідницями, шортами, з бермудами. Плюс вони справді зручні. Це та пара, яку можна носити цілий день від прогулянки до роботи. І ви знаєте, що мій гардероб більше про класику, так? Жакети, пальто, структурні речі. І от саме ці Speedcat роблять його набагато цікавішим. Вони додають контрасту. Того самого контрасту, коли строгий верх і спортивне взуття з ретро-настроєм поєднуються і виходить дуже сучасно та цікаво. Тобто, навіть якщо ваш стиль ближче до класики, такі кросівки не зруйнують його, а навпаки додадуть легкості і характеру. Це і є той самий прийом гри на контрасті стилів, які зараз так цінуються у сучасній моді. Доторкнемося також трішки до сумки. А саме до плетеної сумки. Знаєте, що кілька років тому плетені сумки асоціювалися виключно з літом і пляжними образами. Але тепер усе змінилось, вони стали повноцінною частиною базового гардеробу, незалежно від сезону. Чому це тренд? Тому що мода сьогодні – це фактурність, це ручна робота. Якщо раніше люкс дорівнював логотипи, то зараз це речі з історією, з характером, це унікальність і це ручна робота. Саме плетіння дає цю унікальність. Воно виглядає дорожче, навіть якщо сумка без брендових деталей. Я покажу вам свою нову сумку Dragon Diffusion у чорному кольорі. Це приклад ідеальної інвестиції. По-перше, вона з натуральної шкіри і повністю ручної роботи. Це бельгійський бренд і всі їх сумки виключно ручної роботи. По-друге, чорний колір робить її універсальною. Хоча я розглядала також коричневу і зелену, у бренда дуже красива базова палітра кольорів, які легко інтегруються в базовій гардеробі, тому тут можна сміливо додавати будь-який колір. І що найкрутіше, така сумка однаково класно виглядає із літнім сарафаном, і з вовняним пальто восени чи навіть взимку. Восени вона особливо класно поєднується зі структурними речами, жакетами, шкіряними куртками, пальто. Дуже красиво працює на контрасті з м'якими фактурами, наприклад, з кашеміровим светром. І ще вона додає відчуття такого дорогого мінімалізму. Декілька порад. Якщо брати одну плетену сумку на кожен день, краще середнього розміру, щоб вона була зручною і для міста, і для поїздок. Ось цей розмір для мене супер універсальний, тому що туди я можу покласти навіть свій ноутбук. І це для мене супер практично. Якщо думаєте серед кольорів, які обрати, то темні плетені сумки, чорні, шоколадні, бордові, зелені, темно-сині, восени та в холодний сезон виглядають набагато вишуканіше, ніж світлі. Але це не завжди. Темні сумки менше прив'язуються до сезону і довше залишаються актуальними. Чесно скажу, я вже кілька разів ловила себе на думці, що моя чорна Dragon Diffusion підходить практично до всіх моїх образів, і вона лише підсилює красу усіх образів. Я її обожнюю.
Тваринний принт. У 2025 році це вже не просто акцент, а нова така нетривіальна база. Які тваринні принти актуальні? Наймодніші можна виділити коров'ячий для сміливих модниць, зміїний, леопардовий, тигр, зебра, тиснення під крокодила. Не слухайте тих, хто каже, що якийсь принт тваринний не актуальний. Це не так. Вони із сезону в сезону повторюються і завжди в тренді. Я раджу почати з якогось одного, якщо ви тільки формуєте свій гардероб, який ближче до вашої душі. Для мене це, наприклад, леопард. Він найкраще відображає такий мій внутрішній стан. Я маю 2 леопардові блузи, і коли надягаєш таку річ, навіть у простому образі з джинсами або чорними брюками, образ миттєво виглядає більш стильним. Це той самий випадок, коли принт працює за тебе, навіть якщо інші речі максимально прості. Те саме з моїми слінгбеками в леопардовому принті. Вони стають акцентом будь-якого образу. Надягаєш їх до базового жакета і джинсів і вже виглядаєш як людина, яка в темі трендів. Як легко інтегрувати тваринний принт у базовий гардероб. Класно працюють низи, оскільки далеко від портретної зони і не перевантажуватимуть верхню частину. Можна не боятися, що такий принт, можливо, не йде до вашого обличчя. Але тут варто пам'ятати, що принт – це завжди акцент та, відповідно, об'єм. Тому думайте, де вам потрібно додати цей об'єм та акцент. Це також може бути взуття. Туфлі, слінгбеки, балетки, кеди у поєднанні з класикою або джинсами виглядають супер сучасно, цікаво, нетривіально. І, звісно, це аксесуари, це шарфи, окуляри, сумки, ремінь, маленька деталь, яка оживляє весь образ. Також, якщо ви лише починаєте і ще не впевнені в своїх силах, краще не міксувати кілька анімалістичних принтів в одному луці, краще дати йому працювати соло, і тоді ви точно не прогадаєте. Комбінуйте з нейтральними кольорами або ж з денімом. Тваринний принт сьогодні це не виклик, а новий такий нейтрал, тобто він уже не виглядає агресивно, а навпаки вписується у базу і робить її цікавішою. А ми з вами вже маємо гарну базу, тому можемо далі додавати щось більш цікаве і нетривіальне. Речі білизняної естетики. Цей тренд ми вже бачили влітку. Сліп-дрес, сатинові спідниці, топи на тонких бретельках. І що цікаво, він плавно перейшов в осінь. Чому? Тому що восени ми можемо гратися з текстурами, і це робить білизняний стиль ще більш стильним та універсальним. Наприклад, легкі сатинові речі чудово працюють у контрасті з грубішими тканинами, шкірою, кашеміром, вовною, навіть з важкими жакетами. І саме на такому контрасті образ виглядає дорого, а не як домашній одяг. У моєму гардеробі є піжамні штани з сатину, а в молочному і в шоколадному кольорі. Вони дуже прості на перший погляд, але коли я комбіную їх із структурним жакетом, шкіряною курткою або ж просто зі світшотом, як це було на Fashion Week, тоді виходить такий стильний і сучасний образ, який до того ж дуже зручний. Також у мене є ще улюблений елемент – це сатиновий топ у молочному кольорі. Його можна носити окремо з брюками чи джинсами, а можна додати під жакет чи кардиган. Такий топ я також дуже люблю поєднувати з мережевною білизною, і це виглядає прям розкішно. Мережево зараз в тренді, ви, мабуть, знаєте, якщо дивилися попереднє моє відео. І ось така маленька деталь, бюджетна деталь, вдосконалює і робить образи цікавішими. Що саме можна додати, які речі з білизняної естетики в свій гардероб, щоб це було і зручно, і красиво. Це сатинові топи на бретелях. Ну, мабуть, ви вже бачили в інстаграмі повно образів з ними. Особливо ці топи з мережевом від Zara. Я не знаю, вони у мене прям усюди перед очима, саме в соціальних мережах. Та людина, яка не любить заїжджені речі, тому я б радила взяти якийсь інший варіант. Інші варіанти теж є цікавіші. Це також сліп-дрес у комбінації з курткою, кардиганом чи пальто. Міні-спідниці з мережевим або піжамні такі шортики, поки ще тепленько можна носити. Це піжамні штани, само собою. Як це все носити? Зі шкіряною курткою додає образу строгості
стильності і контрасту. З кардиганом виходить більш такий ніжний та затишний, але сучасний образ. З жакетом чи пальто робить образ більш зібраним і таким офісно-богемно одночас. Обирайте речі зі щільного сатину або шовку, щоб вони виглядали дійсно вишукано. Надто тонкі тканини можуть здаватися домашніми. І головне, пам'ятайте про баланс. Тобто білизняна річ має бути лише однією в образі, бажано однією. Решта більш строгі чи фактурні речі, щоб створити ось цей цікавий контраст. Наступна трендова річ, але водночас стане чудовою базою. Я впевнена, що вам сподобається, тому що усі ми дуже любимо лосини. Так, лосини довго мали такий сумнівний статус, типу щось для дому або для спортзалу. Але у 2025 році вони реально повернулися в моду, і це вже нова база. Чому? Тому що часом мода нам диктує, що носити, а часом ми їй показуємо, що хочемо носити. І тому дизайнери активно інтегрували цей елемент одягу у свої колекції. Також не забуваємо, що в цьому році дуже актуальна флеже стайл, тобто така спортивна естетика. Як же їх носити в місті, щоб це було стильно, а не надто на домашньому або ж вульгарно? Найкраще лосини носити з подовженим верхом. Тобто довжина верхів найкраще, щоб прикривала наші сідниці. З коротким пальто-жакетом, яке прикриває стегна, виходить дуже збалансовано, строгий верх плюс спортивний низ. Можна і з кросівками, а можна і з туфлями. Чудово. З оверсайз-светром. Такий затишний, але стильний варіант. З об'ємною шкірянкою, з довгим верхнім одягом, пальто, тренч, плащ чи кардиган. Довгі кардигани залишаються з нами, дуже актуальні. Це завжди вдала ідея. І дуже класний, стильний, сучасний прийом – це лосини надівати під спідниці чи сукні. Це вже для тих, хто хоче поекспериментувати трішки з модою. Будь-якої довжини на спідниці та сукні. Я так обіграла в образі на Fashion Week, а поверх надягнула напівпрозору спідницю. Усе це було різної довжини, і це вийшло просто розкішно. Цим самим такими прийомами ми створюємо трендову багатошаровість та ще й утеплюємося. І можна комфортно носити спідниці навіть в холодний період. В холодний період взагалі можна додати лосини трішки з начосом, тобто термолосини, і таким способом носити навіть міні-спідниці чи шорти. Класна ідея. Також хочеться розповісти про окуляри, тому що це дуже важлива деталь в нашому образі, в нашому гардеробі. Пам'ятаєте, що нещодавно всі говорили про прозорі іміджеві окуляри від Miu Miu, а потім вже й не тільки Miu Miu почали робити такі окуляри. Вони були таким собі символом інтелектуальної моди і робили образ грайливим, трохи навіть іронічним. Але мода завжди рухається далі, і тепер на заміну цій естетиці прийшли ретро-авіатори. Саме ретро-авіатори повернулися як одна з ключових форм, оскільки ретро-естетика в цілому займає велику долю сучасної моди. Я думаю, ви вже точно це помітили. Вони додають впевненості, характеру і створюють відчуття такої завершеності навіть найпростішому луку. Чому вони в тренді? Тому що це ретро-віяння, мода на 70-90-ті дала друге життя авіаторам. Гнучкість стилю, вони однаково добре працюють і в кежуал-образах, і з більш елегантними речами, і вони створюють такий особливий вайб. Вони досить масивні, об'ємні, часто це така напівпрозора лінза, і виглядає це дійсно розкішно. Тут, правда, дуже важливо підібрати свою модель, тобто форму під своє обличчя. Потрібно особливо звертати увагу на ширину. У мене це така модель від Gucci, і я їх просто обожнюю. Вони масивні, з товстою оправою, темними скельцями і золотими дужками. Я можу бути в найпростішому образі, джинси, біла футболка чи джемпер, але варто додати ці окуляри, і все, лук виглядає розкішно і
завершено. Взагалі окуляри перестали бути якоюсь сезонною річчю, тобто лише весна там і літо. Ми носимо їх круглий рік, вони круглий рік доповнюють наші образи. Якщо це похмура погода, ми можемо обіграти напівпрозорі лінзи, класно будуть виглядати. І взагалі ретро-окуляри – це така дрібниця, яка підіймає весь образ, вони додають завершеності і тієї самої дорогої впевненості, яка підкреслює сучасну базу. Якщо вам хочеться додати ефектності, фешн-родзинку в свої нові луки, тоді дуже-дуже раджу. Взагалі нова база – це такий сучасний мікс класики та трендових акцентів. Не обов'язково купувати все, не обов'язково інтегрувати всі речі. Ми додаємо лише ті, які резонують з вашим стилем. Головне – якість тканин і завершеність образу. Ось так виглядає сучасна база гардеробу на осінь 2025. Напишіть у коментарях, яка річ найбільше вам відгукнулася і що ви готові додати у свій гардероб, або, можливо, вже додали. Дуже цікаво. До речі, на мені я впевнена, що будуть запитання, звідки цей лонслів. Я в попередньому відео вам розповідала, що це одна з дуже класних універсальних речей в холодному сезоні. Цей лонслів я знайшла в Zara. Дуже класний, такий напівпрозорий. Взяла відразу і білий, і в такому червоному яскравому кольорі. Дуже рекомендую. Це бавовна, посилання залишу в описі. Ну а як його стилізувати, дивіться в попередніх відео. І обов'язково підписуйтеся на канал і заглядайте в мій інстаграм. Там я показую ще більше поєднань та образів у реальному житті. Ну а з вами була Анастасія Кривіцька. Обов'язково ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. До нових зустрічей!